Сьогодні ми поспілкуємося з матір'ю загиблого героя України, морпіха Віталія Скакуна, Орисою Качмарик. Вітаю вас, Ориси. Ваш син у перший день війни, 24 лютого, зупинив колону російських окупантів ціною свого життя. Ваша дочка Наталія минулого року, спілкуючись з нами, сказала, що першою реакцією на вчинок Віталія була злість. І для того, щоб прийняти вибір брата, їй знадобилося півроку. Яка була перша ваша реакція, коли дізналися про вчинок, про вибір вашого сина? І чи одразу прийняли його, чи знадобився вам для цього якийсь час? Слава Україні! Героям слава! Так, він зробив правильно. Я прийняла це. Тому що чому правильно? Я собі вже багато разів думала, уявляла цю ситуацію, дуже багато вишукувала в Ютубі, на різних каналах, в інтернеті, де це сталося, де цей міст, що сталося, що відбулося. Я спілкувалася з багатьма журналістами, які знайшли хлопчину, який був на той момент з ним під мостом. От наскільки він говорив, це була просто паніка. Вони не знали, що робити. Це був самий перший ранок, де їх послали туди, щоб вони виконали свій обов'язок, мабуть. Цей хлопчина, друг Віталія, товариш Віталія, сказав, що була паніка, ми просто не знали, що робити. Нам сказали відходити, але Віталій каже, в цьому всьому він подумав, от він зібрався, каже, підірвався, побіг, коли біг, каже, повернувся, усміхнувся і вибух. Я ще недавно спілкувалася зі своєю дочкою, і вона мені говорила, ну, мама, ну, чого він туди пішов, чого він не відійшов? А я кажу, доця, ти знаєш нашого Віталіка, він би по-інакшому не міг вчинити. Я собі отже думала, як би я поступила в цій ситуації? Я би поступила так само. Ви розумієте, коли б я зрозуміла, що від мене залежить багато життів, коли в нашій країні війна, і вони на цей момент, мабуть, вже розуміли, що відбувається. Це ми, цивільні люди, не розуміли і не хотіли вірити, в що відбувається. Я думаю, що він зробив правильно. 23 лютого ввечері, це було в 9:30, дивлюсь, не дзвонить до мене. Я завжди, як мама, завжди дзвоню. Сина, що там, як? Дивлюсь, чую голос сумний. Кажу, що таке, сине? Та, мама, що не знаєш, що? Я кажу, та чуємо, бо щось буде відбуватися. Ну, я кажу, добре, сина, все добре. І 24-го зранку, десь о 5-й ранку, дзвонить моя мама і каже, Орися, каже, війна, де наш Віталік? Ви розумієте, я в цьому зразу спохватилась за телефон, дзвоню, не піднімає, смс-ки не піднімає, але написала, думаю, ну, прочитає. Ж видно, що коли прочитає, не дочекалася нічого. А звідки дізналися? Це було 24-го, я не знала, що його немає. Я пішла до церкви, помолилася, поставила свічку за здоров'я. Перед тим, як виходити з дому, на балкон поруччя прилітає голуб. Я ще так глянула, думаю, звідки той голуб взявся, ніколи не прилітав. Я так глипнула, думаю, Господи, якась, мабуть, добра звістка. Може, здатися чути. Весь вечір видзвонювала, шукала номери лікарень. Можливо, думала, можливо, поранений. Десь він мусить бути. 25-го зранку, і коли я заснула, сниться мені Віталій. В такому сяйві, в білій футболці, і таке сяйво. Сниться і сміхається, і щось мені розказує. Я кажу, а я злосна на нього, зла. Кажу, сина, що ж ти, де ти є? Я ж тебе шукаю, тебе ніде нема. Ну, правда, і цей сон закінчився. Я пішла на роботу, дзвінок від дочки. Вона плаче, каже, мама, нема нашого Віталія. Нема, ми його бачили по телебаченню, загинув. Сьогодні минає рівно рік. Як прожили цей рік без Віталія? Хто допоміг вам справитися з втратою? На сьогоднішній день я дякую людям, матерям, таким як я, які втратили синів. Дякую одній вишивальниці, в нас Кам'янця Бузька. Вона вишила ось цей портрет. От вона каже, думаю, вишию
портрет одного з героїв. І ви знаєте, каже, ваш Віталій мені так зайшов в серце, каже, думаю, попробую вишивати. Каже, дівчата швиденько роздрукували портрет. Почну з лиця. Якщо лице мені піде швидко, вишую все, значить добрий знак. Ось, каже, я почала вишивати цей портрет і в моменті його завершила. Ми зараз в кімнаті Віталія. Так. Так. Тут дуже багато його особистих речей. Чи часто сюди заходите? Що думаєте, про що нагадують ці речі? Так, це його кімната, його диван, його шафа, його стіл усей комп'ютерний. Все, що залишилось, оці сорочки. Ці його сорочки, одна це вишила його бабця Оля. А то його беретка. Цю беретку привезли мені його побратимі вже на похорон. Він цією береткою дуже дорожив, тому що у них є нагородження своє цими беретами. Вони мають спочатку пройти якісь певні випробування, а потім вже їм дають оцю беретку. Для морпіхів ці беретки дуже важливі. Приходить і каже, мама, дивись, оця медаль. Я читаю «Заслуга за бойові дії». Я кажу, а звідки вона в тебе? Я був 8 місяців в АТО. А я присіла і кажу, як? Я ж не знала. От він мені багато чого не говорив. Фотографії залишилися дуже цінні. Я бачу, на фотографіях Віталій завжди усміхнений. Ось подивіться, це мій Віталій. Це оця малеча. Був звичайним хлопчиком. Потім оце він пішов в перший клас Бережанську загальноосвітню третю школу. Ось за цією партою навчався Віталій Скакун. Коли він прийшов в п'ятому класі вперше до класу, це була велика сонячна усмішка і масу запитань. Добрий день, як вас звати? А ви будете нашим керівником? А ми вже п'ятикласники, а ми вже дорослі, а ми вже все вміємо, ми все знаємо. Тобто це такий був життєрадісний хлопчик. Згодом, коли ми більше знайомилися з ним, я побачила, що в нього є дуже загострене почуття справедливості. Якось ми йшли на зустріч, він каже до мене, знаєте, Ліля Михайлівна, люблю ту школу, люблю тут бути. І знаєте, колись ця школа все-таки, вона буде мене пам'ятати. І коли ти згадуєш ті слова, знаєте, воно якось так страшно. Ваш син – Герой України, в його честь перейменовують вулиці в різних містах, в Мукачево. За кордоном про нього пам'ятають. У Чехії в його честь назвали міст, у Лешно він почесний громадянин, як і в Бережанах. Як ви вважаєте, чи достатньо ми робимо для того, щоб вшанувати вашого сина і щоб про нього не забували? Що ще потрібно нам для цього зробити? А мабуть, нічого не треба більше робити. Головне – запам'ятати, залишити це в своїх серцях. А воно само собою потім буде приходити і буде згадка про нього завжди. Ці почесті, звичайно, це дуже велике дякую, це велике, що роблять для моєї сім'ї. Але я думаю, що найбільша згадка – це молитва про мого сина. Завжди, коли ми спілкуємося з людьми і потім довгий час їх не бачимо, ми хочемо їм щось сказати. Якби у вас була можливість, що б ви сказали зараз своєму сину? Синочку. Я тебе дуже люблю, дитино моя. Ти моє сонечко, ти моя радість, ти моя гордість. І знай, що я тебе ніколи не забуду. Ти завжди будеш ось тут, в моєму серці. Але я пишаюся тобою, сину. Ти вчинив саме так, як ти розумів. Ти зробив правильно, дитино. Я думаю, що твій подвиг не забудуть, будуть згадувати наші онуки. Я хочу сказати усім тим матерям, які втратили на сьогоднішній день своїх найдорожчих дітей, найдорожчих людей. Тримаємося. Єдине, що ми можемо зробити на сьогоднішній день, це молитися. Молитися за наших дітей, молитися за нашу Україну, молитися за тих, хто сьогодні на полі бою. Тому що це наймогутніше, що ми можемо зробити. Тут моя земля, і саме основне, що тут мій син. Я поряд біля нього. Привіт, моє сонечко. А
Наташка моя. Раніше я приходила майже кожен день, а потім я собі подумала, можливо, він би й не хотів, щоб я кожного дня приходила, ридала тут, плакала. Бо він завжди хотів мене бачити, щоб я була усміхнена. Я йому обіцяла бути сильною, але не завжди виходить. Ми дякуємо вам за вашого сина. І я особисто, як і всі ми, будемо робити все для того, аби його пам'ятали. А я нагадаю нашим глядачам, що сьогодні ми спілкувалися з матір'ю героя України Віталія Скакуна Орисою Кочмарик.